Ви дивитеся новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В Одесі розпочинається опалювальний сезон. Спочатку до тепла підключать критично важливі об'єкти. Школи, де діти навчаються очно, дитячі садочки та лікарні. За тиждень обіцяють підключити і багатоквартирні будинки. В мерії кажуть, до старту опалювального сезону повністю готові. Для цього протягом останніх місяців замінили майже 1,5 кілометри тепломагістралі. Підготувались і до можливих аварійних відключень через обстріли, зокрема, облаштували пункти обігріву. В місті затверджено 141 стаціонарний пункт обігріву. Це в нас будуть використовуватися 68 об'єктів, це в нас школи. І 67 об'єктів – це в нас бомбосховища або простіші укриття, які знаходяться на балансі та обслуговуванні комунального підприємства «Сервісний центр». До кінця тижня на сайті мерії обіцяють опублікувати список таких пунктів обігріву. Додам, тарифи не змінились від минулого року, як і борги комунального підприємства теплопостачання міста Одеса. Тож, наголошує Анна Познякова, за можливості треба сплачувати рахунки. Від сьогодні вже буде запущений ряд наших малих котелень. Також протягом тижня будуть вимкнені всі наші 153 котельні. Від сьогодні, що стосується технологічного процесу, ми розпочали циркуляцію води, ведемо обмін і десь за 2-3 дні розпочнемо подачу саме гарячої води до житлових будинків. Чергову якірну міну винесло штормом до узбережжя Одещини. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Боєприпас знищили. Винесено штормом до узбережжя Одещини чергову якірну міну. Підривним підрозділом Сил оборони контрольовано знищено. Не нехтуйте власною безпекою та обмеженнями воєнного стану. Пам'ятайте про міну небезпеку узбережжя і режимні правила комендантської години. Ще на 90 днів в Україні планують продовжити дію воєнного стану та загальну мобілізацію. Відповідний законопроект до парламенту вніс президент Володимир Зеленський. Документ мають розглянути на найближчому пленарному засіданні Верховної Ради. Якщо законопроект підтримують, воєнний стан та загальна мобілізація триватимуть до 19 лютого 2023 року. Понад 7,5 мільйонів євро надасть Німеччина для пошуку зниклих під час війни українців. Також країна допомагатиме з підготовкою судових експертів та слідчих. Про це повідомили у посольстві Німеччини в Україні. Проєкт реалізуватимуть до 2024 року. Додам, за даними Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти, станом на кінець вересня у розшуку перебували понад 4300 людей. А за даними Офісу Генпрокурора, 260 дітей вважаються зниклими станом на початок листопада. Мисливець поранив дитину. Сталося це у Ширяївському районі, коли чоловік полював на лисицю. Під час пострілу 13-річна отримала 3 вогнепальних поранення, 2 в гомілки та 1 в живіт. Нині дитину госпіталізували. Нею займаються медики. А от усі обставини з'ясовують правоохоронці. Торгував амфетаміном через сервіс доставки. Правоохоронці затримали молодика, який прямував до пошти, аби відправити нову партію наркотиків. Як умілець ховав товар, дивіться далі. Всередині даної банки. Поліетиленовий згорток. Наркотик в пакет, пакет в банку з автомобільною пастою, банку в коробку, коробку на пошту. Такий нехитрий спосіб упаковки молодий чоловік використовує не вперше для доставки амфетаміну. Що наркотики не просто зберігає, а ще й продає, хлопець зізнається сам. Які заборонені речовини? Амфетамін. Куди ви хотіли їх відправити і як? В різні міста України, там Київ, Чернігів. На місці правоохоронці провели всі необхідні експрес-тести. Пізніше влаштували ще й обшук вдома в наркоторговця. Там теж знайшли зіп-пакети із білим порошком. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті 307 Кримінального кодексу України.
Наразі йому інкримінують незаконне придбання та зберігання наркотичного засобу з метою збуту. Поки триває слідство, хлопець сидітиме в СІЗО. Такий запобіжний захід обрав суд. Якщо ж вину доведуть, то за ґратами він проведе до 8 років свого життя. Конфлікт із різаниною. Правоохоронці затримали зловмисника, який внаслідок сварки завдав двом чоловікам численні ножові поранення. Обох потерпілих, 30 та 32 років, доставили у лікарню. Конфлікт стався на вулиці Красна в Одесі. Затриманий у скоєному зізнався, але не зміг пояснити, чому дійшло до різанини. Чоловіку загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Після роботи приїхав додому, пішов в магазин, в ході чого з двома людьми стався конфлікт, драка, дістав нож. Помню, що один чоловік упав, а второй напротив мене стояв. І все, я йшов. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.